Добігають до завершення останні дні 2023 року. Року, який, як і попередній, тримав у тонусі кожного із нас. Повномасштабна війна повпливала на життя кожного українського міста та його мешканців. Постійний моніторинг новин із фронту, біль втрат та згуртування усіх свідомих українців навколо єдиної мети – підтримки Збройних сил України. Адже кожен на своєму місці намагається допомогти воїнам. Хтось донатить, хтось лікує, хтось закриває надважливі потреби фронту. Яким 2023 рік запам'ятали дрогобичани? Спробуємо з'ясувати. Це був важкий рік, тому що це рік боротьби знову. Знову ми виборемося, продовжуємо нашу боротьбу. Багато втрат, багато смутку, але сподіваємося, буде краще. Перш за все, мабуть, зі мною погодиться кожен українець, що цей рік був переповнений тривогою, цей рік був переповнений вболіваннями за наших хлопців, цей рік був переповнений максимальною можливістю допомоги нашим хлопцям на фронті. Оскільки я є статусом ВПО, я його перш за все запам'ятала тим, що громаді, і це дуже показово для Львівської області, вдалося зрештою реалізувати проєкт з будівництва житла для ВПО. До речі, досить тепле житло, ми вже його затестили. І це перша громада в області, наскільки я знаю, перша, та, яка це зробила. Він був, напевно, якимось крутим. Я є в молодіжній раді, ми багато чого нового відвідали, познайомилися з новими крутими людьми, це дало багато нових можливостей. Ми побували навіть з пані Лесею Пашко, начальником відділу сім'ї та молоді в Києві. Це також нові можливості, нові знайомства. І з друзями ми зараз проводимо вертеп благодійний, який кошти віддаємо на Збройні Сили України. Тому було багато крутих емоцій. Згадуються так зразу негативні події. Це є війна і важко пройшов цей рік. Більше нічого не скажу. Рік, що минає, запам'ятався тим, що, зокрема, в галузі, яку я очолюю, зроблено дуже багато справ. Придбано нового сучасного обладнання, що дасть можливість покращити діагностику, лікувальний процес в наших лікарнях. Зроблені певні види ремонтів, відкриваються нові відділення. Тому в цілому, попри війну, на жаль, яка триває до сих пір, нам вдалося здійснити певні досягнення. І сподіваюся, що Дрогобицька громада і не тільки Дрогобицька громада відчують ці зміни в наших медичних установах. Були і хороші моменти, були і погані моменти, тому що рік досить довгий і він непростий, тому що зараз війна однозначно і свої є відбитки. Але в моєму житті, я думаю, завершення буде дуже хороше, тому що моя донька виходить заміж, одружується, і це для мене позитивна емоція, на яку я готуюся, і вже за пару днів вона відбудеться. І для мене він буде поєднуватися з одруженням моєї дитини. По-перше, великим сумом, ми дуже багато на Дрогобичину і сам Дрогобич стали привозити багато наших захисників, які загинули, і то сама молодь. Дуже прикро, що так сталося, стається, але ми віримо в те, що новонароджений Ісусик допоможе нам перенести то наше горе, Він підкріпить нас Духом Своїм і поможе швидше здобути нашим ЗСУ перемогу. 2023 рік, як завжди, був трошки сумний, бо маємо війну в країні, але запам'ятався тим, що мої всі рідні живі-здорові, що в мене народився ще внучок, один хлопчик. Тому дякую Богу за все. Скажіть, будь ласка, чи бачите якісь зміни в місті за рік? Чи змінився Дрогобич? Дрогобич у нас, слава Богу, процвітає. Можна сказати, що не стоїть на місці. Зміни є, є і сумні зміни, звичайно, і радісні зміни. Я працюю в медицині, тому в медицині свої зміни, але на краще. Так, радію, бачу. Бачу, будуються будинки, гарно, і зелень є, і все є, не знаю, бачу, читаю щось людям, можливо, десь Україна чи щось, а мене влаштовує, все подобається. Змінилося, дуже змінилося, покращило, гарно стало, всім подобається. Якби не війна, воно б ще краще стало. Так, він змінюється, він кожного року змінюється, направду щось треба змінювати, його робити кращим.
Але ну, все рівно відгуки війни є, і, напевне, більше треба думати про допомогу воєнним, і щоб наближати перемогу. І, напевне, воно то, що зробили, це є на сьогоднішній день, я вважаю, досить. Наша площа стала красивішою, багато нових дерев посадили. Ну, тобто, ми йдемо до Європи. Зміни за рік у місті я бачу, наскільки вони можуть бути за час війни. Звісно, місто так, щоб отак зайшов у місто і сказав, що якісь зміни відбулися, ти так не скажеш. Але коли ти починаєш розбирати, ти дивишся, відкрився один заклад, побудувався будинок. І це вже є зміни, які за рік відбулися у громаді. Якщо говорити про Дрогобич, приємним і відрадним є те, що нам вдалося на сесії Львівської обласної ради підтримати збільшення фінансування з обласного бюджету всім військовим формуванням, які розташовані на території Львівської області. А це додаткові кошти, це додаткові дрони і додаткова амуніція. І цьогоріч, у 2024 році, програма «Безпечна Львівщина», по якій фінансуються власне Збройні Сили України, надійде до цієї програми суттєвий фінансовий ресурс. Що ви всім побажали в новому році? Я бажаю оптимізму, я бажаю вірити в те, що ми все ж таки переможемо, що все буде гаразд. Я бажаю всім міцного здоров'я і нехай мрії наші здійснюються. Я б побажала усім бути собою, а також донатити на ЗСУ. Достатку, перемоги і вільної України. Щоб всі були багаті, щоб війна закінчилась, і щоб всі повернулися додому. Що хочеться побажати? Мені здається, що іншого бажання, мабуть, ні в кого немає. Це побажання швидкої перемоги, побажання здоров'я наших хлопців, повернення наших хлопців живими, неушкодженими до своїх сімей, до своїх дітей, до своєї родини. З новим вас наступаючим 2024 роком, миру, перемоги і добра.